нашої студії завітав Андрій Скороход, керівник школи першої допомоги, член загону швидкого реагування. Доброго ранку вам. Доброго. Я думаю, всі вже знають про новину, яка сталася у Керчі, в Керченському університеті, де дійсно стався акт тероризму, де хлопець використав вогнепальну зброю, так, і постраждало багато людей, вже навіть відомо, що 21 людина загинула. І я думаю, ну, ми всі вирішили обговорити. Щоб такого, скажімо так, не відбувалося подальшому, щоб знати, як рухатись. Так, що, як поводитись в таких ситуаціях, бо дійсно ситуації бувають різні і можуть бути всюди, тому, я думаю, варто бути попередженим, так? Отже, до вас перше питання, що може стати причиною, чому людина може, ну, налаштуватись на такий злочин, і як можливо попередити, як це побачити і розпізнати в ній? Ну, основною причиною є цькування, ну, якихось студентів, або, ну, в основному це колективи молодіжні, там, де цькують якусь певну особу, ця особа може обізлитись на своїх сверстників. І, ну, головне, щоб попередити це, ну, це не цькувати, ну, але це складно. Тому треба, щоб всі інші члени колективу, ну, або це шкільний, або університетський, спостерігали за своїми однолітками, студентами. Ну, якщо людина закривається в собі, ні з ким не спілкується, веде себе, ну, не дуже адекватно, дуже сильно впадає в якісь ідеї, ну, це треба попереджувати, треба спілкуватись з такою людиною. Якщо людина не йде на контакт, ну, тобто це вже є якась проблема, треба звертатись до адміністрації, можливо, до психолога, ну, для того, щоб попередити такі випадки. Ну, і треба, ну, звернутись до всіх, ну, до всієї молоді, щоб вони, ну, ставились до своїх однолітків, ну, з повагою, не цькували їх, ну, і тоді не буде ніяких таких приводів для терористичних актів. Тут, мабуть, більше потрібно, щоб звертали увагу саме викладачі та батьки. Викладачі і батьки не можуть звернути увагу. Тут проблема в тому, що молодь, вона закривається від своїх батьків і закривається від викладачів. Тобто, ну, це розпізнати можуть лише студенти. Ну, тобто, люди, які цю людину, ну, бачать, ну, тобто, для батьків людина така може бути абсолютно нормальна, як ми бачимо і в цьому випадку з Керчі. Тобто, ну, мати цього хлопця, вона не знала, ну, що щось відбувається. Тобто, ну, багато роботи, вона просто не звернула на це увагу. Тому, ну, а його однолітки, вони бачили, що щось коїться не так, але не вони реагували, мовчали, вони продовжували його цькувати, ну, і маємо, що маємо. Ну, от сталася така от подія, вже бачимо, що так, от є у нас цей акт. Як діяти в таких ситуаціях? Що робити? Чи можна зупинити терориста? Чи варто десь, як себе забезпечити, врятувати і врятувати інших? Розкажіть. Ну, головне, якщо ми бачимо, ну, якісь постріли, перестрілку або вибухи, перше, що ми маємо зробити, це подивитись, чи немає можливості, ну, десь вибігти, ну, тобто, змінити своє місце так, щоб зменшити угрозу. Якщо це, ну, як от в цьому випадку, це була столова, тобто закрите приміщення, перше, що треба зробити, це впасти на підлогу, ну, і врівноважитись, тому що це може викликати, ну, з точки зору фізіології, ну, два випадки. Або виділяється адреналін, і людина починає, ну, дуже швидко рухати щось, кричати, говорити, це провокує цього терориста до якихось дій. Або людина може оцепеніти, ну, тобто, от як вона стояла, так вона і стоїть. Це теж, теж велика проблема, тому що якщо цей терорист звертається до людей, каже їм впасти, підняти руки, а ця людина стоїть, то так вона стає жертвою. Також можна, ну, не, верніше, не бажано ховатись, ну, якщо це столи, не бажано ховатись в цих місцях. Тому що це також загроза, тому що терористи шукають. Дякую. Так, дякую вам.